На Пасічній триває активний ремонт вулиці Хіміків. Дорожники розпочали укладання вирівнюючого чорнового шару асфальту бетону. Звісно, не забули і про доріжки для пішоходів. Наші кореспонденти далі. У місті триває ремонт доріг. Наразі дорожники активно працюють на Хіміків. Тут відновлюється бордюрна лінія зі сторони житлових будинків. Влаштований новий тротуар із бруківки від вулиці Тролейбусної до 24-ї школи. Також уже влаштовано перший нижній шар пористого асфальтобетону від Галицької до перехрестя Тролейбусної. Завдяки ініціативі фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в міській раді була прийнята програма ремонту доріг в місті Івано-Франківську. І тому зараз по місту Івано-Франківську відбувається комплексний ремонт доріг з встановленням також тротуарів. Тому саме в мікрорайоні Пасічна, де є велика потреба, сьогодні ремонтується вулиця Хіміків, а також тротуари до новозбудованого дитячого садочка, який відкриється 1 вересня. Мешканці мікрорайону потрохи звикають до нових брукованих тротуарів. Втішені, Пасічна отримає новий європейський вигляд. Бруківки не було? Було, то було. Дорога така, знаєте, така. Асфальту не було. Був спочатку асфальт, а потім той асфальт вже зайшов, що було таке, як то. Бачите, болото, каміння, а тепер вже гарно. Дуже добре, що наше місто стає кращим, що ми стає більш європейським. Хоча наше місто завжди було дуже красивим. Ми завжди рахувалися частиною Європи. Так, ну і звичайно, ми, мешканці, дуже вражені, що так все почалося робити. У нас тут вже як стало як свого роду сотка пасічанська. Цими днями дорожники уже вистелили верхній шар асфальту і на вулиці Йосифа Сліпого.